П'ятирічна Софійка Фортус – всебічно розвинена дитина. Їй дуже подобається малювати, співати і танцювати. І навіть в такому юному віці вже грає в театрі. А ще Соня – дівчинка з великим серцем. Вона – зоозахисниця. Софійка дуже любить тварин. В сумочці завжди носить з собою корм, аби нагодувати, наприклад, безпритульного котика, який трапляється на її шляху. Не оминає увагою і птахів. А вдома в дівчинки справжній зоокуточок. Папуга, морські свинки, коти, собаки і рибки. Софійка добре пам'ятає цьогорічне 22 березня. Того дня Запоріжжя зазнало масованої ворожої атаки. Зокрема, постраждав і цей багатоквартирний будинок. Почали стріляти ракети та під'їзд порушили. Ще коли під'їзд порушили, там залишилися котики, яких ми кормили. Це сумка з кормом. Я її завжди ношу, тому що я іноді кормлю котиків. Ми знайшли одного котика і хочемо повернути йому господаря. Разом з батьками та волонтерами Софійка допомагала шукати хвостатих, які загубилися в результаті ворожої атаки на місто. Зокрема, півторарічний котик Пірат завдяки цій маленькій зоозахисниці вже повернувся до своєї господарки. Доброго дня. Дякую вам велике. І тобі, сонечко, таке велике дякую. І батькам твоїм, що ти так любиш тваринок. Пані Любов – мешканка багатоквартирного будинку, який постраждав від ракетного удару, і господарка кота Пірата. За її словами, кіт зараз дуже боїться виходити на вулицю. Відновлюватися від отриманого через обстріли стресу і Пірат, і його господарка будуть ще довго. Такі були вибухи. Ми сиділи, тоді ні, кажу, пішли на вулицю. І ми швидко зібралися, схватили кошеня, кинулись через під'їзд пішки, добігли до другого поверху, а тут як ударило під наш будинок, ця ракета прилетіла, ми вискочили, кошеня вискочило з рук, ми з чоловіком побігли, зразу шукали, його нема, і ми давай тікати, самі за машиною побігли. Тоді вернулися, вже все це пройшло. Шукали, що коли в дворі, його немає. День шукали, всім сказали, хто може знайде, хто може поверне, всім, і тільки на другий день. На третій день, навіть два дні не було, і тільки на третій день, дякую цій маленькій дівчинці, така ніжна і така, я говорю, турботна, що вона знайшла. Батьки Соні розповідають, любов до тварин в їхньої донечки чи не від народження. Маленька зоозахисниця опікується кожною, тим паче зараз, під час війни. Вирішила допомагати, і якщо якась трапляється біда, то вона завжди не залишається осторонь і хоче поїхати допомогти якимось тваринкам, які потрапили в біду. В нас тут живуть багато друзів, і ми проїжджаємо цей будинок кожен день, тому що ми тут недалеко живемо. І Соня по новинах, вона впізнала цей будинок, каже, давай поїдемо, тому що там всі тваринки злякалися, вони розбіглися, треба їх погодувати, допомогти, знайти їх хазяїв. Тому ми вирішили так і зробити. Волонтери громадської організації «Ротаракт Клуб Запоріжжя Хортиця» разом з рятувальниками привезли сухий та вологий корм для пухнастиків цього багатоквартирного будинку, частково пошкодженого внаслідок прильоту, а також для дворових котів. Знаємо, що в ньому є потреба. Ми тут були в перший день в прильот. Не тільки цьому будинку, вони одні з багатьох. Є запит, ми туди надаємо. Волонтери та родина Фортус не забувають про тварин і на прифронтових територіях. З рятувальниками постійно передають туди корм. Цього разу надзвичайники привезли смаколики для котиків. А собачка? Нічого немає. Собачка немає нічого. Нема нічого. Ні, це для котів. Це для котів. Дякую. Ну, з нашого краю всі ходять, кушать коти. Вони ж, якби, животні такі, що не підчиняються командам. Хочуть, приходять, прийдуть, покушають і підуть. Люди ж повиїжджали, а коти залишилися. Корму потребують і собаки, які нині подекуди з граями бігають вулицями прифронтового Оріхова. Тварин дуже багато бігає по вулиці. І корм також, якби, ну, що їм тут їсти. Люди приходять, там, ну, у нас там залишається хліб, там буває. Кажемо, візьміть собак. Ну, вони стаями бігають. Стаями буває собаки, буває коти. До нас теж часто заходять. Є у нас наші питомці, які тут живуть, а є ті, що заходять. Софійка з татом організували збір кормів для всіх тварин з прифронтових територій, які потерпають від ворожих обстрілів.
Що ми з перших днів війни волонтеримо, і дитина не хотіла бути байдужою, хотіла долучитися до цього всього, і стала зооволонтеркою і допомагає всім тваринкам, тому що вона їх любить. І хочемо організувати збір кормів для всіх тваринок з прифронтових територій. Якщо в кого є можливість, долучайтеся до цього збору, привозьте нам корми, ми все передамо. Також Софійка разом з батьками відвозить корм і до запорізьких притулків, де утримуються хвостаті безхатьки. І треба корми, да. Щоб собак багато, у нас дуже багато ще на перетримки. Якби кожен небайдужий, хоча б раз в місяць привозив по мішку, то вже була велика б допомога. А ще не забуває родина Фортус і про чотирилапих, які мешкають в зоохостелі Запорізького дитячого ботанічного саду. Оскільки Соня в нас не тільки зооволонтер, а ще й актриса, і свою першу зарплатню, яку вона отримала в театрі, Соня вирішила витратити і допомогти нашим тваринкам, які живуть в Запоріжжі, в зоохостелі. Ми придбали корм і привезли до наших друзів, щоб вони годували і наші пухнастики, які не мають дому, які не мають господарів, могли теж щось їсти. Смачно і корисно. Нам допомагають не тільки діти, але й дорослі. Але коли самі дітки маленькі, це надзвичайно приємно. Я думаю, нашим мешканцям маленьким, пухнастим теж дуже приємно. Родина Софійки допомагає і нашим захисникам. Я збираю пакунки, тому що ми з татом допомагаємо військовим, тому що ми волонтери. Ми сім'я театру і сім'я волонтерів. Я кладу туди цукерочки, компотики, які бабушка варить. На війні, щоб вони були здорові, щоб наблизити перемогу. Соня мріє, щоб в кожної безпритульної тваринки був господар. А найбільше бажання цієї крихітки, як і всіх українців, наша найшвидша перемога. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.